Ремонт розпочали сьогодні. До нього долучилися 6 жителів Коробця. Розбивають стіну, щоб збільшити приміщення. Як виглядатиме ЦНАП, розповідає авторка проєкту, секретарка селищної ради Наталія Гушпіт. Вхідні двері, які необхідні заміни на прозорі, на цій стороні. Тут буде дитяча кімната, зал очікувань. І ця кімната планується на архівування документів для центру надання адміністративних послуг. В цій частині буде облаштовано санітарна кімната. Послуг, а також дитяча мистецька. На ці сходинки буде облаштований пандус довжиною, напевно, аж до кінця будівлі. За словами Наталії Гушпіт, щоб зробити ремонт, звернулися до людей на сесії селищної ради і через Фейсбук. Один із тих, хто відгукнувся, Михайло Тимків. Він місцевий підприємець. Це, звичайно, в інтересах селища, тому я, як небайдужий житель селища, теж вирішив долучитися до цієї справи. Ініціатор ремонту – житель Коробця Дмитро Данчук. Він працює вчителем географії та історії в школі сусіднього села Вістря. 25 числа пройдуть вибори. І не маючи у цього центру надання адміністративних послуг, ми змушені будемо їхати в Чортків. Якщо той, хто спроможний, має власне авто, для нього це також буде проблеми. Але насамперед та старенька бабця, коли в нас немає транспортних шляхів, нормальних сполучень, для неї їхати в Чортків за довідкою – рівнозначно катастрофі. Вартість ЦНАПу – понад 124 тисячі гривень. Ці гроші були передбачені в бюджеті громади, каже начальниця фінансового відділу селищної ради Ганна Рогот. За її словами, щоб наняти робітників, грошей зараз немає. Для закупівлі матеріалів перерозподілять бюджет. На виконання виходить з тої точки зору, що зараз переведені всі установи на 2/3, так як під час дії карантину податки не надходять, а які надходять, то ще поділяються відповідно розподілу 60% йде на місцевий бюджет громади, 20 на Тернопіль і 20 на київський бюджет. Ну, так є, так склалося, що в нас на виконання великих підприємств немає доходів таких. Завершити ремонт планують до 31 серпня, розповіла Наталія Гушпіт. За її словами, це потрібно, щоб отримати кошти на комп'ютери та меблі через програму «Юліт». Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.